День помаранчевого Марса. Моє найкраще вітання, щоб він був прихильний. Одягаємо сьогодні щось червоне, деталі червоного кольору. Продовжується несприятлива доба кажана. В Китаї вважають, що ковід пішов не з лабораторії, а якраз винні у ньому ось ці несимпатичні пташечки, кажани. Так ось сьогодні продовження несприятливого дня кажана. Тобто і сварки, конфліктні ситуації, ніяких нових справ не розпочинаємо, ніяких нових знайомств. Якщо подаєте заяву на шлюб, він обов'язково закінчиться розлученням. Сьогодні ми можемо бути в різному настрої, до нас приходять теж гості і в поганому настрої, так що обов'язково після того, як побували несимпатичні у вас гості, пройдіться із вогнем по периметру всіх кімнат, тобто із запаленою свічечкою, а потім можна зробити їжачок, як це ми вже робили. І дуже добре мати, як наші предки, вазончики вдома, особливо герань. Якщо ви ідете на відповідальну зустріч, у вас немає зовсім часу, прокажіть в таку несприятливу добу дуже коротку молитву. І повірте, цей 7 слів, вони вам дуже і дуже допоможуть. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене. Ну, а повернувшись додому, приймаємо душ, щоб змити з себе цей негатив весь, який ми зустріли і в дорозі, і на нашому робочому місці. Якщо немає можливості прийняти душ, хоча б помочимо руки і ноги не більше 10 хвилин. Також дуже добре на ніч порізати цибулину на 4 частинки і розкласти в куточках нашої кімнати або зубчики часнику. Місяць продовжує рухатись по знаку стрільця. У нас дуже вразлива печіночка, коли місяць рухається по цьому знаку. Так що будемо обережні із їжею ніякої, смаженої, гострої їжі. Дуже добре полікувати протилежний знак близнятка, які відповідають за наші плечі, руки і легені. Ми згадуємо про те, що в 1933 році вперше була запущена ракета на рідкому паливі. Її запускали Валентин Глушко, Сергій Корольов під керівництвом Фрідріха Артуровича Цандера. Мабуть, його душа вселилася в Ілона Маска. Він так любив Марс, навіть при зустрічі зі своїми знайомими, друзями, він завжди замість звичного привітання запитував: «Ну як там на Марсі?» Нехай і нам так везе і посприяє в цьому розташування сприятливе небесних світил.